Жителька Людмила понад 30 років живе в Інгульському районі Миколаєва. Працює бухгалтером в об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку. Говорить, є щонайменше 10-20 боржників. Найбільша сума становить понад 10 тисяч гривень з однієї квартири, каже жінка. Борги в нас є, дуже великі. Ось тільки що прийшов клієнт один, не платить, вже більше 6 тисяч. І сказав, я платити не буду. Ну, послугами користуються водою, теплом, каналізацією, водою. Це ж робимо ми за власні кошти. Підготовили претензії, надання до суду, так що будемо з них стягувати. Якось треба жити, що вони повинні користуватися послугами, які за счет других жильців квартир. Це ж так не годиться. Треба платити всім, і тоді в нас буде добре. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Свірідова 7 та Херсонське шосе 48 Євген Корольков розповідає, через скасування мораторію кількість боржників не зменшилася. Якщо б боржників не було, то ми б робили, не знаю, в 2-3 рази більше, ніж робимо зараз. Наприклад, зараз у нашого будинку у одного там майже 140 тисяч борг, у іншого майже 90 тисяч борг. У співмешканців такого до війни, звісно, ніколи не було, такого високого боргу. Зараз в нас 5,90 та 5,50 на різних будинках, це дуже мало. І тому на найближчих загальних зборах буду піднімати це питання, щоб підвищувати внески за один квадратний метр. За словами голови ОСББ, люди, які перебувають за межами України або в інших містах, мають сплачувати послуги, адже накопичуватиметься борг. Якщо людина не хоче платити, то ми вже пишемо спочатку претензію, відправляємо офіційно через Укрпошту претензію, де вказуємо, що в тебе є борг, повинні його сплатити, треба що з цим робити. Якщо людина не реагує, то ми вже пишемо ще одного листа попереджувального і пишемо позов до суду. Якщо мешканці будинків не сплачують борги, представники об'єднання співвласників багатоквартирного будинку мають право подати позов до суду, каже адвокат Андрій Сеченко. Компанія повинна здійснити заходи щодо належного сповіщення громадян, ті, які мають заборгованість, про необхідність сплати боргу перед тим, як вживати дії по стягненню відповідного боргу. Конституція проголошує, що власність зобов'язує і зобов'язує в тому числі утримувати таке майно і здійснювати необхідні платежі і збори. Тому незалежно від того, за кордоном громадяни чи не за кордоном, вони свою власність зобов'язані утримувати. Нарахування пені може здійснюватися за рішенням суду. Якщо заборгованість за комунальні послуги співмірна із вартістю квартири, держава має право відбирати житло, розповідає адвокат. Кабмін скасував вже мораторій на нарахування пені та санкцій за спожиту теплову енергію. Тому на даний час дійсно ті боржники, які мають заборгованість, повинні або сплачувати за той борг, який вже виник, або вирішувати питання щодо реструктуризації вказаного боргу. Тому що в іншому випадку борг буде все одно накопичуватися. Всі роботи виконуються із щомісячних внесків співвласників будинків, говорить Євген Корольков. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.